Екскурсія розпочалася о 13:30. Тетяна Селюх приїхала до Миколаєва з 4-річною донькою Ярославою. Згадує день, коли сталися вибухи. Ми спочатку тікали самі своїм ходом, хто як міг. В кого були машини, це в автомобілі було, звичайно, легше це зробити. Але було, що люди просто пішком бігли, брали дітей, забирали і просто йшли. На велосипедах, навіть на тачках яких-небудь, але як-небудь. Потім вже був підвіз, що іменно масово вивозили. Жінка говорить, що до Миколаєва приїхала вперше і в зоопарку раніше не були. Я хочу мішку. Ой, мішку. Я люблю мішок. От мішок і побачимо, так? Да? Марина Копил сьогодні виступає у ролі координатора групи. Жінка приїхала до Миколаєва зі своїм молодшим сином Юрієм. Розповідає про зміни сина за час реабілітації. Розумієте? Переживши ті страшні події, в них зараз реакція на кожне різне. Якщо такий хлопок або кидок, то вони по-різному. Хто кидається, хто плаче. Ну, от зараз він більш-менш, він раніше не міг від мене відійти, він, щоб я постійно... А зараз він вже, бачите, гуляє, бігає з дітьми, вже більш якось, як і російське слово, розкріпостівся. У Тетяни Залозної троє дітей. У Миколаєві з наймолодшим сином Артемом. Згадує, як евакуювалися сім'єю в момент вибухів. Ночі почули, як воно стріляє, в окно подивилися, йдуть взриви, воно красне серед ночі, це було десь хвилин 20 чи 30, 4 ранку. Подивилися, спочатку не дуже ще бахкало, потім почались великі взриви в машину, побудили дітей, повдягали, пособирали речі швиденько і тікали. Разом з сином спостерігають за сибірським козерогом. Написано, що козерів сибірський. А воно що ти плигають? Сплигають вони з висоти, вони в горах живуть, по горах стрибають. Їм тут зробили такі гори з камнів і вони тут живуть. В зоопарку, щоб всі дітки приходили на них дивилися. Мамо, треба їхати до них. Треба їхати до них і на них дивитися. Нагадаємо, 18 жовтня від Чернігівської облдержадміністрації звернулися, щоб Миколаївська область прийняла дітей на реабілітацію. До Миколаєва приїхали 33 дитини і 27 матерів. Проїзд з Ічні до міста Миколаєва сплатила Чернігівська облдержадміністрація. Проживання, харчування та культурно-розважальні заходи у Миколаєві забезпечила Миколаївська облдержадміністрація. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.